Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали в районі Кринок. Зазначається, що в цьому районі окупанти збільшують тиск на українські сили, у тому числі ударами термобаричними снарядами по позиціях у селі. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, протягом кількох крайніх дій передові підрозділи 337-го десантно-штурмового полку противника здійснили принаймні 3 цілеспрямованих спроби звузити плацдарм ЗСУ в районі Кринок. Також участь в цих спробах взяли окремі підрозділи 144-ї окремої мотострілецької бригади ворога. Причому в ході цих атак противник намагався діяти комплексно, наприклад, одночасно із самим штурмом крити щільно артою по правому берегу, вести активну повітряну розвідку, особливо стосовно визначення місця знаходження наших груп управління ударними БПЛА, а також визначення місця знаходження вогневих позицій нашої артилерії. Все це явно свідчить про поступово зростаючий рівень бойового управління та взаємодії російських військ, які оперують на Придніпровському напрямку. На думку Машовця, все це було скоріше своєрідною розвідкою боєм, ніж чітко акцентованим прагненням нарешті покінчити з українським плацдармом прямо тут і зараз. Ймовірно, такого роду дії варто очікувати вже через певний час. Причому, скоріш за все, це буде супроводжуватися кратно більшим за рівнем своєї масовості застосуванням артилерії та авіації противника. Очевидно, що поки перед російськими військами в районі Кринок стоїть завдання повністю виключити будь-яке просування ЗСУ у бік козачих лагерів, Олешківських Пісків і особливо дороги Т-22-06. Окрім цього, ймовірно, противник прагне створити собі зручні умови для нанесення у найближчому майбутньому ще одного рішучого удару з метою повністю ліквідувати цей плацдарм. На думку військового оглядача Олексія Гетьмана, на лівому березі найменш дисципліноване вороже угруповування, тому там змінювали командувача на генерала Михайла Теплинського. Він зазначив, що туди навіть приїжджали Росгвардія та ФСБ наводити лад через масове мародерство та пияцтво. Також командування противника тут проводить перегруповування та поповнення своїх передових підрозділів, які діють у прибережній смузі на відтинку між Олешками та Корсункою, тобто саме тих ділянках, де за думкою противника існує певна загроза активізації ЗСУ через наявність у них тут ряду тактичних плацдармів. А також вони наводять порядок у ланках бойового управління на тактичному рівні та налагодження більш-менш прийнятного рівня взаємодії між власними силами та засобами, які розгорнуті якраз проти українських плацдармів. Зробити все це не так просто, як здається на перший погляд. В даний час проти українських плацдармів на лівому березі діють одразу декілька тактичних груп противника, які складаються із частин та підрозділів одразу трьох організацій із різним порядком підпорядкування. Це сухопутні та повітряно-десантні війська, а також морська піхота. А окрім цього, тут розгорнута ціла низка різноманітних полків та батальйонів територіальних військ, мобілізаційного резерву і всякого роду добровольців. І все це треба пов'язати не тільки між собою, а й з артилерією, РЕБом, ППО, авіацією, приданими силами та засобами оперативного рівня. За даними військового оглядача Олександра Коваленка, за минулі два тижні окупанти посилили угруповання Дніпро на більше ніж 4 тисячі особового складу. Тепер їхня чисельність складає 77 тисяч. Також за два тижні у них побільшало бойових броньованих машин на 100 одиниць, навіть із урахуванням їх регулярних втрат. Наприклад, за минулий час було підтверджено знищення більше двох десятків одиниць ворожої техніки тільки в районі Кринок. Очевидно, що Теплинський вибив для своєї групи військ посилення під загрозою втратити лівий берег, адже успіхи ЗСУ на цій ділянці фронту напередодні виборів президента Росії в Кремлі точно не бажані. Дуже показовими зараз є процеси в самому угрупованні Дніпро щодо впорядкування та централізації управління морпіхами, десантурою та сухопутними військами. При тому, що в основному по Кринках зараз працюють підрозділи 337-го десантно-штурмового полку, 104-ї десантно-штурмової дивізії і 144-ї окремої мотострілецької бригади. Решта окупантів також не сидить без діла, але часом без централізації взаємодії. Наразі дилема Теплинського – позбутися від плацдарму ЗСУ на лівому березі до початку виборів у РФ. Якщо не впорується, позбудуться вже його. Щодо доцільності плацдарму ЗСУ в Кринках, як зазначає Коваленко, це унікальний випадок у світовій історії воєн та конфліктів, коли невелика група отримує плацдарм, які протистоять сили, які у 200 разів перевищують їх за чисельністю, при цьому не маючи важкої техніки та діючи на плацдармі виключно піхотою, хоч і під прикриттям артилерії та дронів. Кринки – це саме той приклад нової фази війни, тобто меншими силами завдавати максимально можливої шкоди противнику і виснажувати його. Втрати угруповання ворога в районі Кринок, особливо за механізованим компонентом, просто непорівнянні з втратами Збройних сил України. А далі я якраз розповім про втрати ворога, зокрема в районі Кринок воїни ЗСУ знищили трьох російських загарбників. Відповідне відео нині шириться мережею, на ньому видно, як БПЛА підлітає до позиції окупантів і скидає на них гранати ВОК.
Неподалік Нової Каховки бійці ЗСУ ліквідували російську САМ-100С. Такі кадри військові виклали у своєму телеграм-каналі. На опублікованому ролику можна побачити, що спершу російську САУ виявили аеророзвідники, після чого по ній влучно відпрацювали наші артилеристи. Як результат, один постріл, одна знищена ціль. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 54 російських окупанта. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано одну гармату, міномет та дві одиниці автобронетехніки.